У Коростені працює система оповіщення повітряної тривоги від бою, а віднедавна через гучномовець оголошується хвилина мовчання за загиблими. Система оповіщення вона працює відповідно до законодавчої бази. Це кодекс цивільного захисту, стаття 19, де напрямую стоїть завдання, що органи місцевого самоврядування напрямую відповідають за оповіщення населення, які проживають на території територіальних громад у разі надзвичайної ситуації або загрозу надзвичайної ситуації. Також у 23-му році в червні місяці були зміни до закону органів про місцеве самоврядування, і Верховна Рада додатково включила статтю 36 з індексом 1, о том, що за сферу цивільного захисту напрямую також відповідають органи місцевого самоврядування. За словами начальника відділу з питань цивільного захисту, у Коростені працює оповіщення ще з 60-х років, яке вдалося зберегти. І воно по місту Коростені працює. Це електромеханічні сирени. І благодаря органам виконавчої влади, місцевому підрозділу Укртелекому, а також підприємству установленную организацию территориальных громад, которые сберегли на своих предприятиях электросирены, которые на данный час оповещают про загрозу. Позапрошлой сессии міської ради было додатково выделено гроши в відділ испытаний цивильного захиста на закупки блока управления на сучасную цифровую систему оповещения в разе загрозы надзвичайной ситуации. Два тижня назад уже начала працювать современная цифровая система оповещения, которая незалежна от пунктов управления областного державної адміністрації вже автоматично включається через державну систему оповіщення в разі загрози надзвичайної ситуації. Олег Бошаков каже, що коли встановили сучасну цифрову систему оповіщення від мешканців міста, особливо тих, хто проживає у центрі, почали надходити скарги про те, що система працює занадто голосно, а вночі заважає спати. Начальник відділу з питань цивільного захисту сподівається, що коростенці найближчим часом адаптуються і почнуть реагувати на систему оповіщення згідно до алгоритму дій при повітряній тривозі. Да, може бути, воно і гучно так працює, але це з того мінімуму, що на даний час відпрацьовано і встановлено в місті Коростені. Я маю в виду, це місцева автоматизована система сучасна. Даний блок управління по місту Коростені попередньо, по нашим розрахункам, по розрахункам організації, яка створює систему оповіщення, у нас на території міста тільки должно быть таких современных у нас 16 штук, а по территориальной громаде, включая то, что у нас в территориальную громаду входит 42 населенных пункта, там порядка еще 80 данных систем должно быть стоять. Данная система оповещает где-то приблизно до 20 тысяч населения нашего места, потому что она охватывает весь центр и также предприемство установленной организации, державные влады практически все те, которые принимают данное оповещение. Ну и данное оповещение також включена хвилина мовчання державна по загиблим нашим воїнам, по загиблим цивільним особам, дітям, старикам, які загибли на російсько-українській війні, та, яка зараз на даний час у нас проходить. Також деякі люди незадоволені тим, що система оповіщення оголошує відбій тривоги. І їм здається, що оголошується початок повітряної тривоги. По алгоритму, даже старая система, которая работает от электромеханических сирен, она повинна тоже давать відбій. Потому что есть система оповещения сигналов, это увага всем, которая так называемая система оповещения сигналов ВО, то есть там оповещение про повітряну тривогу, отбій повітряної тривоги обов'язково должен быть, также там оповещение про радиационную небезпеку, про химическую небезпеку, тому все система оповещения централизована, которая сейчас она идет відповідно до алгоритму. И на отбій повітряної тривоги також идет кратковременные три сигнала сирена и також мовное оповіщення по даній системі. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну тривають бойові дії. І для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких, ми не повинні нехтувати правилами, коли чуємо сирену.